Власне, у жовтні місяці за поданням Кабінету міністрів були проголосовані відповідні зміни до законодавства в частині пенсійної реформи. І загалом по Україні майже кожного пенсіонера, і, зокрема і по Хущині, зачепила дана реформа в частині перерахунків і відповідних доплат. Осучаснення пенсій практично відбулося, за винятком некоректних пенсійних справ, які мають місце чи не у кожному районі та області. Не виняток і Хущина. В обліку в нашому управлінні є майже 27 тисяч пенсіонерів, це 26 970 пенсіонерів. Ми забезпечили перерахунок пенсій в автоматичному режимі в жовтні місяці, тоді, коли набрав чинності даний закон, зробили перерахунок пенсій 25 тисяч 900 пенсіонерам. Поза перерахунком залишилося 970 пенсіонерів, це є некоректні пенсійні справи, тобто ті справи, які були в рухові, пенсійні справи соціальні. Це давнішні пенсійні справи, які не мали страхового стажу, труд, каліцтво, державні службовці і так далі. Під осучасненням в уряді розуміють застосування єдиного показника середньої зарплати при розрахунку пенсії. У 2017 році цей показник – 3764 гривні 40 копійок. Раніше ж близько половини українських пенсіонерів отримували пенсії, що обчислювалися на базі середньої зарплатні за 2007 рік. А різниця у виплатах працівникам з однаковим стажем, залежно від року виходу на пенсію, могла становити рази. Крім того, наразі виплати зросли через загальне підвищення мінімальної пенсії. У зв'язку з реформою мінімальна пенсія вже на 140 гривень більша, ніж була досі, і становить 1452 гривні. 53% – це 13 тисяч пенсіонерів отримали уже підвищення в жовтні місяці. Робилося це таким порядком, що сума підвищення, яка становила більше 140 гривень, проводилася виплата їх даних сум у жовтні місяці. То, що становило після перерахунку менше 140 гривень, і ми на даний час їх іще проводимо до 25 листопада. Суми доплат різні, починаючи від 50 гривень, закінчуючи 3000 гривень і більше. Все залежить від розміру заробітної плати, від вислуги років і тому подібне. Однак є така категорія пенсіонерів, яким у пенсійному взагалі наробився перерахунок. У Хуському районі це 1800 пенсіонерів, що складає 8% від загальної кількості. Завдяки новому закону не буде оподаткування працюючих пенсіонерів. На Хущині таких на обліку 3800. З них обмеження у 15% мало 5 сотень чоловік, і вони не отримували повний розмір пенсії. Наразі цю норму скасовано. Щодо пенсійного віку, то він не зросте, а от стаж – так. На сьогоднішній день ми маємо 15 років стажу необхідного для мінімального призначення пенсії, а вже з січня 2018 року це вже буде 25 років. І з кожним роком до 2028 року необхідний стаж для права призначення пенсії буде становити 35 років. Ми знаємо, що наше населення багато виїжджає на заробітки. Дуже важко було назбирати 15 років, а тепер назбирати 25 років – це дуже складне питання для нашого населення. Чоловіки наразі виходять на пенсію у 60. Жінок поступово до них прирівнюють за відповідною шкалою. Відтак, усі жінки, народжені до кінця грудня 1961 року, можуть вийти на пенсію раніше 60 років. А усі, хто народився у 62-му і після, тільки у 60 або і то пізніше. Тут вже все залежатиме від страхового стажу. До слова, додатковий стаж можна буде купити, але не більше 5 років. Якщо ні, то від 65 пенсіонери отримуватимуть так звану соціальну пенсію. Як же ставляться пересічні громадяни Хуста до таких нововведень і наскільки їм підняли виплати? Я лише знаю, в мене дитина інвалід дитинства. Не сама реформа, я думаю, погана, а поганий самий підхід, самий, він і був поганий, тому що не враховано багато чинників. Я інвалід другої групи, та й мені вже 70 років. І підняли ми на 75 рублів. І 21 рік. І 8 місяців стажу у мене є. Я по групу пішла. А тепер йду вияснити, чого мені так мало нарахували. Розумієте, стаж і заробітна плата, і пенсійна справа розглядається індивідуально. Варто знати, що на пенсію суттєво впливає як стаж, так і заробітна плата. Чим вони більші, тим вищий шанс мати достойне життя у пенсійному віці.
робити конкретний аналіз відносно тої чи іншої реформи ми можемо тільки із часом. Бачимо і ситуацію, яка склалася в економіці, бачимо і ціни на полицях магазинів, і на автозаправочних станціях, і, на превеликий жаль, розмір тих допомог, розмір тої пенсії, яку отримували наші мешканці, аж ніяк не відповідав умовам сьогодення. Та й після, власне, перерахунку не дуже відповідає. Але основна ціль полягала у тому, щоб скоротити і знівелювати дефіцит бюджету пенсійного фонду. Нагадаємо, дефіцит пенсійного фонду, який цього року сягнув понад 140 мільярдів гривень, і був найбільшою прогалиною українського бюджету. До слова, загальні видатки українського бюджету на 2017 рік становлять понад 790 мільярдів гривень. Видатки ж пенсійного фонду – 284 мільярди. Тобто співставні із третиною загальних бюджетних видатків. При цьому більшість українських пенсій близькі до межі прожиткового мінімуму.